Так, попереджаю, за нецензурну лексику бан без попередження. Вам пощастило, що зараз я знаходжуся в мобільній версії трансляції. Дивимося, як тут охорона працює. Добрий день, хлопці. Спільно ТВ, у нас іде онлайн-трансляція. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Чому ви тут? Як що робити? Приїхали мотивувати. А звідки ви? Наша Україна, з Львова. Львову привіт. А чому ви в шоломах? Так треба. Так треба, я зрозумів. Хлопці справжні неговірки, справжні козаки. Після того, що Барко доробав, ми носимо шоломи, ні? Ви теж зі Львова, так? Так. Можете привіт передати? Можемо передати цю привіт львів'ячанам. Львову ми будемо стояти, ми відстоїмо, ми переможемо. Думаю, що вони там не сиділи вдома, приїжджали всі і підтримували нас. Беру команду, все буде добре. Слава Зубдальна Дрогобичу. Плюс Борислав, всім привіт, приїжджайте до нас. Слава Україні! Героям слава! Так. Ми зайшли в сусідній квартал наметового містечка. Тут у нас знаходиться місто, славне місто Дрогобич. Так, зайвий раз вас закликаю, я постійно це роблю. Не звертайте уваги на тролів, ботів та провокаторів. Їх тупо в ігнор. Я знімаю це все для нормальних людей. Я впевнений, що яники вже це все побачили і саме це їх стримує. Ось тут у нас живуть люди з Івано-Франківська. Івано-Франківську привіт. Ось ви бачите, хлопці сидять і принесли харчі. Намет, зараз, мабуть, будуть обідати, снідати чи вечеряти, тут вже все переплуталось. Ось так розносять їжу. Львів, винники. Ой, це треба буде перекорити. Тут знаходиться координаційний центр Стрийщини та Жидачівщини. Стрию та Жидачеву привіт! Добрий день! Спільне бачення, скажіть, будь ласка, звідки ви? Ми зі Стрия, Львівська область. А чому ви тут? Чому підтримати Україну як революція? Перше життя не влаштовує зараз нас. Вирішили як мінімум поміняти її на краще. Я зрозумів. А координаційний центр – це центр для прийняття рішень, наскільки я розумію? Так, звичайно. Ясно. О, вам привіт зі Стрия передають. Також, дуже дякую, приємно дуже. Передайте привіт своєму рідному місту. Привіт своєму рідному місту. Приїжджайте побільше в Київ, підтримайте, як-не-як, революція. Ну і там побільше заворушити мітингів. Стрію, наскільки знаю, підтримують кожного вечора. Київ, не Стрия. Все, дякую вам. Дякую вам. О. А що вам тут дають, скажіть, будь ласка? Це просто чай. Це звичайний чай. А звідки ви? З Києва? Так. Ви могли б звернутися до глядачів? Ні. Добре, дякую. Дівчинка засоромилась. Ось тут роздають теж гарячі напої та їжу всім майданівцям.
Кіровоград, Кіровоград по-любому є, тільки я не можу його знайти, тому що були в мене дописувачі з Кіровограду, які казали, що вони на Майдані. Тим паче, що дуже невелика кількість наметів тільки підписана. Ось тут знаходиться у нас Острозька академія. Острог, привіт. Справа в тому, що наметове містечко досить велике, і мене займе багато часу для того, щоб його детально просканувати. Тут відбувається збір коштів для потреб Майдану. Ці небайдужі, закликаю поділитися з майданцями. Якщо не можете бути присутні, допоможіть хоча б фінансово, чи речами, чи їжею. Я точно знаю, що тут є всі регіони України. Неправда, що тут немає Донецька. Сьогодні до мене підійшов хлопчина. Сказав, що він з Донецька, приїхав спеціально сам, теж своїм власним коштом. Як ви бачите, наметове містечко з тильної сторони теж побудували хлопці імпровізовані барикади. І весь Майдан гріється. Добрий вечір, хлопці. А ви звідки? Я зрозумів. Тут хлопці знаходяться з Львівської області. Рівне? Ні. Не знаєте, де Рівне? Рівне? Десь Рівно. Так. Ні, я розумію. Тут, де Рівне знаходиться. Ви могли б показати? Люди просять показати Рівне. Якраз зараз дивляться пряму трансляцію. Затримка хвилина. Вони десь через хвилину вас побачать. Нехай заходять краса і спільне бачення. Зараз я був. Я чи підійшов ближче до перегляду. Хлопці, я вас прошу. Зараз мене побачить. Ось, передайте привіт, помахайте рукою. Міша, тобі привіт. Бачиш? Все, бачить від вас. Так що, бачиш, Україна тут. Давай, збирай і їдь сюди. Так що, давай. Чекаємо. А ви звідки? Верховина, Івано-Франківщина. Зрозумів. Покажіть мені, де Рівне знаходиться, будь ласка. Дуже хочуть Рівне побачити люди. Ви не маєте на увазі, де воно базується? Так, де базується Рівне? Ну, там базується місце. Куди вам треба? Точно не знаєте, тут, так? Тут ні, тут не на цій площі, там далі. А, я зрозумів. Кажуть мені, не на цій площі, там далі. Де їх шукати, я не знаю, чесно кажучи. Хто хоче передати привіт, або щоб їм передали, телефонуйте своїм родичам, знайомим, друзям, коханим. Нехай шукають камери суспільного бачення, вона знаходиться 24 години на Майдані. Підходять, і ви зможете в прямому ефірі передати привіт своїм людям, яким ви вважаєте за потрібне це зробити. Так, Толік, відповідь, Оксана 2411. Що саме? Я не можу постійно чат читати, тому що я на ходу. Тут у нас знаходиться Закарпаття. Добрий вечір, хлопці. Ви звідки? Я зрозумів. Передайте, будь ласка, привіт своїм друзям та знайомим. Вас зараз бачать. Передаю привіт всім знайомим. Кременчук, запрошуємо. А я мамі і татові. Мамочку, татку, все у нас добре. А це по свободі, по українській правді? Спільна справа. Ой, спільне бачення, перепрошую. Щоб не тільки Закарпаття тут сиділо, йо-моє, ну тут та країна. Хто ще хоче сказати? Так. Приїжджайте всі сюди, тут, якщо тут навіть вирішується доля країни. Я ближче підійду. Якщо навіть ви за кордоном, от я живу в Австрії, в Лінці. Але я приїхав, взяв і приїхав. Написав, домовився і приїхав. А ви сидите там і нічого не робите. Приїжджайте сюди. Те, що ви там стоїте, то
нікому нічого не докаже. Приїжджайте сюди. Тут вирішується. А я перепрошую, а ви в Австрії постійно живете? Так. Тобто? Ви громадянин України? України. Я не збираюся змінювати. А чим ви в Австрії займаєтесь? Вчусь. Ви на навчанні в Австрії, але покинули на навчання і приїхали на Майдан. Я правильно зрозумів? Так. Добре, дякую вам. Ласка. Так, куди ми далі підемо? Я блудю. Передаю привіт Вінниці. Вінниця, приїжджайте на Майдан. О, а ось і Вінниця. Тільки що я з тильної сторони зайшов. Інна Астахова, я вас бачу. Миколаїв є, я зараз розмовляв з людьми з Миколаєва, тільки я не знаю, де вони базуються. Так, так, куди ж далі? Хлопці, а де тут Рівне? Ви не знаєте? Запитували, де Рівне. Не в курсі. А як тут взагалі розподілено? По наметове містечко не в курсі ви? А там ходили? Та був я вже, мабуть, і там також. Так, зараз спробуємо вибратися, видертися на цей парапет. О, тут ми ще не були. Так, старий самбір. Люди сплять у наметах. Привіт, Болгарії. Ага, ми вже вийшли назад на Майдан. Пішли йолку подивимось. Дивіться, яка гарна йолка стала. Абсолютно вся вже майже у ялкових прикрасах, чи як це правильно, та ялинкових, ялкових, мабуть, так? З автопробігом поки що немає ніякої інформації, якщо з'явиться щось цікаве, ми перемкнемося обов'язково. Я хочу вам сказати, Джон... що Іван один, привіт! Ми йдемо до йолки. Настоящий патріот України. Ви барикади бачили, до речі? Юрій, мене Анатолій звуть. Вже потрібно запам'ятати було. Так, чим же ж тут у нас прикрашають йолку? Зараз глянемо. Я маю на увазі президент. Так. Ну, прикрас дуже багато. Прем'єр-міністр Росії, президент Росії, Путін, всі признали, що вона не винна. І тільки декілька. Ось тут валізу навіть причепили. Декілька суддів. Прокурорів. Ой, який Путін прикольний. Які бачите? Це кошти. Вони кажуть, що вона винна. А ви вірите, зборів, ви вірите суховолля. В це? Ні. Мені я теж це не вірю. І в це не вірить ні одна нормальна, порядна людина. Вона могла, мала можливість
2,5 роки тому назад. Це зараз підходжу, мене викликають до камери, зараз я швиденько вам покажу йолку. Але вона нікуди не бігла, тому що вона захищала кожного з нас. Все, я йду, я скажу. Просту людину. Вона ось, гляньте, яке полотнище намалювали. Прямо тут на Майдані. Вона захищала великий бізнес. Вона захищала кожного з нас. Людей з Канади, я їх буду намагатися знайти і вам покажу. Доброго дня. Доброго. А ти мене не бачиш? Хвилина затримки, через хвилину побачить. Я перепрошую. Вас зараз побачать. Кажіть. Привіт, Анатолій. А, він мене вже буде знімати на мобілку. Так, говоріть. Який голосніше? Привіт, Анатолій. Говорить Біла Церква, місто. Тут наших дуже багато з Білої Церкви. Всі небайдужі до цього всього, що тут проїздить. Ну я по-русски почну говорити. Да-да, говорите, як вам удобно. Да? Да. Значить, народу тьма тьмуща. Просто у всіх дух дуже бойовий на сьогоднішній день. І я уверен, що всі тут будуть стояти до кінця. До конца, сейчас на ночь еще люди подтягиваются со Львова, везде, хотя трассы перекрывают и тому подобное. Ну, мне нравится, что народ настроенный положительно. Положительно. Я думаю, победа будет за народом на сегодняшний день. Все, дякую вам. Спасибо. Зараз я швиденько вам показываю елку. Вона така креативна, що від неї відходити не хочеться, не дивлячись на те, що мене викликають. І тому ми будемо боротися за наших дітей, за Зіповськ, Вишків, Київ, далі Верховина, Зборів, Вербовець, Коломия. Дякую вам всім. На ній постійно кожен день з'являються нові прикраси, ми будемо періодично вам неї показувати. Зараз в нас знову світло вимкнуло. Що почався великий, не те, що цікавість, але без серйозного впливу і втручання європейської спільноти нічого не вийде. Тому в нас сьогодні багато гостей. Зараз в нас ще декілька гостей з Польщі. Зараз вони представлять себе і скажуть вам невеличку, декілька слів і підтримку свою. Просимо. Зараз виступають представники Польщі на сцені, тому я буду мовчати для того, щоб ви чули, що вони кажуть. Добрий вечір. Добрий вечір. Здравствуй, Україна. Здравствуйте. Я буду сказати по-русски, я говорю по-польськи, So it means that you are a real part of the European Union. Na co dzień jestem prorektorem Uniwersytetu w Polsce. A jest prorektor Uniwersytetu w Polsce. Również dyrektorem Dużego Szpitala w Polsce. A jest chairman Uniwersytetu w Polsce. Każdego dnia polskich mediach mówi się o Ukrainie. Bardzo wiele czasu poświęcamy waszym sprawom. Every day in Poland we are talking about Ukraine, about your problem. Tak naprawdę myślę, że nie ma Unii Europejskiej bez Ukrainy. Nie ma Ukrainy bez Unii Europejskiej. Thank you.